сьогодні у нашій студії Надія Мельничук, член Національної ради Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України». Вітаємо вас, вітаємо Надія. Вас. Ну що ж, вітаю. Давайте спочатку з визначення, хто ж такі скаути. Бо я от вже казала, що у мене асоціація там з американських фільмів з дитинства. А хто такі скаути? Скаути – це людина, яка взяла на себе певні зобов'язання. Є принципи скаута, є обіцянка скаута, є скаутський закон, якого дотримуються всі члени скаутського руху в світі. Яка основна мета скаутських організацій? Як вивчають дітей, яким основним, можливо, є якісь принципи? От знаєте, там, як по заповідям, да? Ну, грубо кажучи. Ну, просто, щоб ми от розуміли, що основне, яка ідея і мета у скаутській організації? Якщо казати про мету, то мета – це всебічний розвиток особистості, яка розповсюджується на всі шість сфер молодої людини. Це і духовний, і фізичний, інтелектуальний, емоційний, соціальний розвиток. Тому це повні складові розвитку особистості. Якщо говорити про моральні цінності і принципи, то це, так, є 10 пунктів скаутського закону. Ну, наприклад, да, скаут завжди посміхається та наспівує за будь-яких обставин. Ну, це можна, знаєте, так перефразувати, і на сьогодні ми говоримо про позитивний настрій, да, до всього в житті, і що це є дуже важливим, да, на шляху успіху, на шляху щастя, на шляху, чим би ти не займався, да, це дуже такий класний навик, коли ти це вмієш, да, з посмішкою подивитися на будь-яку ситуацію, проблемну ситуацію, яка виникла в твоєму житті. Ну, наприклад. Наприклад. Надія, розкажіть нам, будь ласка, ми поза ефіром встигли з вами трошки обговорити цю тему, поява скаутського руху, зокрема в Україні і, зокрема, в Дніпрі. Да, от розкажіть більш детально, як це прийшло до нас, як почали, і звідки він прийшов на загал? Скаутський рух взагалі, ну, час так, частенько ми чуємо, да, що з Америки. Але родоначальником скаутського руху є Англія. І лорд Бейден-Пауел, засновник скаутського руху, він є англієць. І саме з Англії пішов скаутський рух і дуже швидко розповсюдився. Якщо брати початок і перший скаутський табір, це був 1907 рік, то перші згадки про скаутів на наших землях, на землях Катеринославської губернії тоді, 1908 рік. Ух ти! Тобто така історія велика. Так. Було таке, вибачаю, що переб'ю, да, от розпочався рух скаутський на теренах Катеринославської губернії, потім там занепадав за якихось обставин, потім знову відроджувався. Ми ж розуміємо, що воно не було постійно популярним і всі були скаутами. Ні, такого не було, правда? От може щось так тут повідаєте нам? Так, це дійсно. І скаутський рух, ну, саме в нашому місті, в Катеринославі, те, що нам вдалося знайти, да, з архівних істочників, проіснував саме в місті з 16-го року, і останні згадки є 24-й рік. Тому що зі зміною, да, режиму і з приходом радянської влади скаутський рух заборонявся і було заборонено. Скрізь на теренах колишнього Радянського Союзу, раніше чи пізніше, в тій чи іншій області, скаутинг був заборонено. Скаут-лідерів висилали, розстрілювали, хтось емігрував. Це було жорстко заборонено. Якщо людина підозрювалася у дотичності до скаутського руху, вона підлягала певним гонінням репресіям, і певному, да, репресіям. Також, да, були і репресовані скаут-лідери. А чому? Тому що це йшло, як і все, що було за царських часів, да, якщо так сказати. Зміни режиму і все, що належало до колишнього режиму, як би то мовити, хоча це молодіжна організація, і вона взагалі не державний рух, це не політичний рух, не релігійний рух, це, власне, рух молодих людей і рух для молодих людей, саме для розвитку молодих людей. Але так було, і скаутинг був заборонено, і, власне, нами було розпочато відродження, хоча на той період ми навіть не знали, що відродження, фактично ми просто познайомилися з цим рухом, і в 92-му році
почали, зареєстрували вже скаутську організацію у нас у місті. Слухайте, от цікаво, ми знайшли відео у Фейсбуці, да, тут нам показують про дозвілля молоді. Тобто ми так розуміємо, що це є окремим якимось напрямком скаутського руху, правильно? Ось відпочинок на природі, вміння там орієнтуватися в нестандартних умовах. От розкажіть про це, що конкретно от тут ми бачимо якийсь конкретний напрямок, які ще є там різні напрямки скаутського руху. Ну, взагалі, скаутинг, да? Мета, скажімо так, дуже така, да, глобальна, сказати, що ми впливаємо на всебічний розвиток молодої людини, це так дуже відповідально. І скаутинг – це, власне, скаутський метод, це, власне, той спосіб, у який ця мета досягається. І він складається з 8 елементів на сьогодні, да, у всьому світі, да, затверджений скаутська метода. І, власне, один з елементів – природа. Інший з них, ну, якщо так перерахувати скоро, да, це життя, моральні принципи, це обіцянка і скаутський закон. Життя на природі, як я вже сказала, робота в малих групах. Це прогресивний розвиток особистості, де молода людина з 6 років до 18 йде як по сходах за власним прогресивним розвитком. Це допомога дорослих, тому що і, власне, допомога, тому що ми говоримо, що скаут-лідер – це особлива така, скажімо так, обов'язки скаут-лідера відрізняються від обов'язків вчителя, педагога. Це така особлива роль, власне, допомога, да, дорослого. На кожному віковому етапі вона різна. Це також символьна основа, так, і деякі символи зараз, да, присутні, ви можете бачити, да, і також у кожного скаута. Це обов'язково служіння в громаді. Обов'язок я так не рахувала, чи всі я назвала, ну, більшість основних назвала. Щоб окреслити так. І, власне, те, що ви бачили, це скаутський табір, тому що скаутський рік у скаутів, він починається, да, з вересня і закінчується у серпні. І, власне, ітогом, таким підсумком, да, цілого скаутського року є скаутський табір. Скаутський табір – це, власне, той захід, який готується спільно з молодими людьми. Це не просто, де вожаті, да, організували. І коли мене питають, де у вас ваш табір, ну, завжди складно відповідати на це питання, тому що там, де ми вирішимо, там, де захоче, да, група, де ми знайдемо місце, там і буде. Тобто це не конкретне місце, куди приїхали і провели. Це конкретний захід. Тобто скаутський табір, ним може називатися конкретний захід. Не просто там наметовий табір чи десь табір відпочинку, він відрізняється. Тому що і саму програму, і мету табору, і якісь заходи, вони готовляться спільно з учасниками табору і протягом року. Наприклад, в цьому році ми проводили табір за тематикою «Зоряне небо», а вона була обрана ще у лютому цього року. І діти йшли до цього покроково, ну, це, скажімо так, їх цікавість була заглибитися трошки ширше у цю тему, окрім всіх скаутських, да, цінностей, які, да, за якими ми живемо і протягом життя, і у таборі так само, і скаутського методу, який там застосовується. І, звісно, же орієнтування, і все, що необхідно для життя на природі, це діти набувають цих навиків як необхідність. А ви зробили акцент на кроватці, да? От ми помітили. Символ, вона, це символ, чи вона має якесь ще допоміжне значення? Ну, для кожного скаута скаутська хустка, да, я не знаю, чи кроватка правильно назвати, в більшості так називають хустка. Тому що галстук, да, це взагалі іноземне походження, походження. По-ланівськи, да. Знаєте, побачили, вона схожа на кроватку, значить кроватка. От ви нас виправили, оце, бачите? Так, да. І інколи складно, да, особливо з якимись тематичними, да, словами, як правильно буде сказати, да, відповідно, я теж не фахівець, власне, з цього, тому сподіваюся, що ми правильно говоримо. І вона має глибоке значення для кожного скаута, тому що це є нагадування вірності нашій обіцянки і три, скажімо так, три
краю, да, нашої хустки. Це нагадує кожному скауту про три обов'язки, про основні принципи кожного скаута, про дане слово виконувати, дотримуватися цих принципів. І взагалі так історично, ще кожен скаут перед тим, як зняти хустку, да, ввечері, він, розв'язуючи її чи знімає, да, скаутський зажим, він має згадати, яку добру справу він сьогодні протягом дня зробив. Протягом дня, так, зробив. Ну, це ж повсякденно ж не носиться ця хустка, правильно? Скаути не носять її цілими днями, вони її носять під час якихось там заходів або зустрічей, ми правильно розуміємо? Так, так. Mm. Це не одяг для повсякденного життя, це, власне, як відповідно сігнатик. Тоді, коли ми, да, йдемо на скаутський захід, коли під час скаутських заходів усіх. Хоча у нас є такі цікаві, да, зустрічі, коли ти особливо за кордоном і ти в скаутській хустці. У нас так наш скаут-лідер в Японії не міг знайти скаутів і одяг хустку, і просто йшов містом. І до нього підійшов чоловік, таких вже, да, похилого віку, віддає скаутський салют, протягує ліву руку, так, тому що скаути, є така традиція, здоров, протягують ліву руку, власне, потискають при вітанні. І це було так от. Так що скаутська хустка – це дійсно має велике значення, і це прикраса, не як прикраса, скажімо так, хоча інколи виглядає також дуже красиво. Красиво і стильно, до речі. Ви показали скаутський салют. Я так розумію, можна от ще раз? Це великий, так, як вітаються. Так, от, Павло, можеш повторити, будемо з тобою сьогодні трошки скаутами. Так, такий великий закриває маленький, ага. Тобто дорослий допомагає, захищає, молодшого або слабкішого. Так. А три пальці, які разом, це три обов'язки скаута. Ага. Тобто отак, значить, на такому рівні, це є скаутський жест вітання, фактично, так? Так. Типа, а чому лівою рукою вітаються, ви сказали? Це взагалі взято було ще нашим засновником, він це підгледів у африканських взагалі племен. Угу. Вони віталися лівою рукою, тому що коли зазвичай, да, зброя, якою вбивають, ага, в правій руці, зліва щит, який захищає серце. І для того, щоб привітатися, вони перекладали щит у праву руку, і це був такий знак довіри. Угу. Якщо тобі протягують ліву руку, не озброєно. То це, так, по-перше, не озброєно, відкрито, да, ти відкритий до людини, яка з тобою вітається. І це, власне, цей символ і вітання лівою рукою, воно у скаутів у всьому світі прийнято. Стільки символів взагалі у кожному, навіть хустка, привітання, багато символів. Але в Україні є ще інші молодіжні, дитячі, юнацькі так організації. Наприклад, я от, ми вже на початку казали, я згадала пластунів. Яка відмінність скаутів та від інших рухів, які в нас є? По вашій любові до скаутського руху, да, ми розуміємо, що ви нам от зараз можете так, так красиво. Я так розумію, до пластунів чи взагалі до молодіжних організацій? Ну, от, наприклад, ага, в мене просто трошки пластуни, я дивилась так, що роблять, мені трошки схоже. Ну, як на перший погляд, як людина, яка всередині ніколи не була. Ну, от можна от, навіть у такому вузькому порівнянні, так, яка різниця? Скажімо так, Пласт – це також національна організація, скаутська організація, яка має пластову методу, пластовий закон, який дуже близько і подібний до скаутського. Але так сталося історично, да, що це окрема організація, яка має також свою і міжнародну спільноту. І на сьогодні Пласт не входить, так, до Всесвітньої організації скаутського руху. Ну, якщо так копати глибоко, є певні відмінності, так, тому що на сьогодні Пласт – це окрема організація. Але НОСУ відкрита, і НОСУ має, Національна організація скаутів України має індивідуальне членство. І у нас є також серед членів нашої організації люди, які також є членами Пласту. Між організаціями у нас відбуваються спільні заходи, акції, наприклад, дуже
Навіть у нас відбулася минулого року, наші скаути взагалі відроджували традицію показу вертепу у нашому місті. У нас є такий табір, який традиційно для нашого скаутського об'єднання ми часто на Різдво проводимо, це вертеп. І минулого року один з наших скаутських гуртів їздили у Львів на різдвяні свята зі своїм вертепом, вони там також виступали. І, власне, ми проводили і приймали участь у показі вертепів спільно з пластунами, тому що в них є така традиція у Львові показ вертепів різними групами. І також для них було також трошки дивно, що є скаути. Не всі також знали, що є скаути. От ми дуже добре знаємо пластунів, і я довгий час знайома із їх методою, але я скаут, і з 92-го року я дала скаутську обіцянку. І завжди мріяла про те, щоб Україна була визнана на всесвітньому рівні. І це дійсно величезне досягнення, що в 2008 році Україну було прийнято до Всесвітнього скаутського руху. І це дійсно важливий крок, я вважаю, для нашої молоді, для скаутського руху в Україні. Це дуже цінно і важливо. Останнє таке питання, точніше питання одно у двох, тим паче от, після того, як ви нам повідали цю історію, дуже цікаво. От ми завжди говоримо про там відмінність поколінь, що зараз молодь відрізняється у повсякденному житті, да, у спілкуванні, там ще від покоління там нашого або наших батьків. Що скаутським рухом в цій ситуації? Чи можна помітити відмінність сучасної молоді, ось цих малих дітей? Як вони сприймають якісь оці обов'язки, правила, порівняно із вами або з іншими? І який є термін перебування ось в скаутській організації? Чи до самого поважного віку ти можеш бути скаутом, наприклад? Да? Ну, є таке, знаєте, навіть прислів'я «скаут одного разу, скаут назавжди». Так що, знаєте, слово «дав» мусиш тримати. І тому це дійсно так. Але сама програма, яка націлена саме на молодь, вона в Україні розрахована у нас до 24 років. Тобто фактично час, коли людина, молода людина набуває освіту з 6 до 24. До 18 – це такий активна участь, і з 18 до 24 – це такий роверський період, період проєктів, участі такої в проєктній діяльності. Суспільне життя, да, таке так. Щось, активність. І всі, хто старші, вони залишаються або у якості скаут-лідерів, або мають різні, допомагають організації в її житті, да, виконуючи різні, працюючи в секретаріаті, або допомагаючи в організації скаутських таборів, опікунська рада, да, у нас є також старші, які допомагають, да, у житті організації. То насправді справ багато і кожному вистачає, так що це дійсно так. У нас наш великий такий друг, який мав величезний вплив, да, на, власне, на розвиток нашої організації у Дніпрі, Ентоні Кук із Норвегії, йому виповнилося вже, якщо я не помиляюсь, 84 роки. Може, до речі, він сам родом з Англії, з Лондону, і його перший кабмайстер, тобто його лідер, коли він прийшов кабскаутом у 6-7 років, був особисто знайомий з Баден Паулом. Так що у нас так через третє рукостискання, да, ми також знайомі, да, з Баден Паулом, засновником руху. От. І тому це дійсно так. Також наш лідер, який, в принципі, був ініціатором тоді відродження, Віктор Гогулінський, не можу про нього не сказати, тому що насправді він зробив тоді величезний крок вперед. Дізнавшись про скаутів, тоді віднайшовши зв'язки з Всесвітньою організацією скаутського руху, да, вже в 93-му році він проходив навчання у Франції, тому що Франція допомагала відродженню скаутингу, власне, на Україні. Це ще тоді, коли не було, да, у нас нашої організації національної, і ще ми не були членами Всесвітнього руху. Да. Але в чому різниця, да, між молоддю, якщо повертаючись, да, до питання? Якщо можна коротенько, бо час у нас трошки вже закінчується, просто розкажіть нам от за вашими спостереженнями, от сучасні діти і якими ми були.
Знаєте, є різниця, але різниця, скажімо, не дуже така координальна. Так, можливо, іноді їх важче, щоб вони включились. Треба тобі трошки більше десь як лідеру, як майстру знайти якийсь цікавинок, щоб вони включилися. А в принципі, всі ті цінності точно так же вони реагують на добро, на те, коли ти хочеш їх почути, коли їх думка важлива, коли вони розуміють, що вони також мають вплив на рішення групи, на те, що відбувається, то це включає. І воно включало і тоді, і тепер. Просто зараз, ну, мене питали, як ви з гаджетами боретеся в таборах, я кажу, та ніяк, їм просто, ну, ніколи. Нема коли ними займатися. Так, їм є чим займатися іншим, цікавими речами, вони не дуже до них спішать, тому поспішають, так, але різниця чисто така формальна, і скаутинг, він завжди тримає руку на пульсі для того, щоб бути актуальним. І так, є якісь зміни, навіть у нас в скаутському методі, да, відбулося, власне, додався, да, один пункт включення у суспільство, в суспільне життя. Він завжди був, але він так не був виділений як окремим пунктом, да, елементом скаутського методу. А зараз він там є. І, скажімо, можливо, трошки різні підходи. Десь тобі треба бути трошки більше включеним, але молодь є молодь. В неї багато енергії, в неї багато бажань. І цю енергію треба направляти в правильне. Коли ти в діалогі знаходиш ним, да, для чого, тому що місія скаутингу – робити цей світ на краще, а це торкає кожне молоде серце, і в них є ідеї, як це зробити. Пані Надію, дякуємо вам за цікаву та змістовну розмову. Друзі, отже, направляйте вашу енергію та вашу малечу у правильне русло. І ми тепер знаємо точно, хто підкаже, як це правильно зробити, як це зробити якісно. Сьогодні у нас у гостях була Надія Мельничук, член Національної ради Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України». Дякуємо вам за цікаву розмову.